ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, на другий день після вшанування пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла ми сьогодні вшановуємо пам'ять 12 апостолів, найближчих учнів Христових. Апостол означає посланець, адже Господь Бог послав свого єдинородного улюбленого Сина на справу спасіння людського роду. Христос обрав найближчих учеників, апостолів, яких також посилає на справу проповіді. Ми вшановуємо 12 апостолів, які проповідували вселенні істину Воскресіння Христового. Проповідували те, що ми повинні виконувати у своєму житті. Проповідували євангельський закон любові. І ми з вами є спадкоємцями апостолів. Адже у церкві зберігається апостольська приємність серед духовенства. Ми є послідовниками тих апостолів, які бачили Христа, які супроводжували Його, які чули проповідь і Його слова настанови. Адже все, що Господь дав, це є істиною, істинною, незмінною, яку ми почерпаємо із священного писання та із священного передання. Ми наслідуємо ті істини, які у світ приніс Господь. Адже ми є послідовниками Христовими, ми іменуємо себе і носимо цю високу назву, ім'я бути християнином. Але це ім'я є високим і несе у собі відповідальність. Адже якщо ми християни, якщо ми є послідовниками Христовими, то серед нас найперше повинна панувати любов. Бо Господь сказав, по тому і будуть бачити, що ви є моїми учнями, якщо серед вас пануватиме любов. Адже любов є основою нашого з вами християнського життя. На цій єдиній чесноті базуються всі заповіді. Адже завчення святих отців, якщо християнин має любов, то він може чинити все, що завгодно. Бо любов ніколи не дасть йому схибити. Любов ніколи не дасть йому можливості когось образити чи проявляти до своїх ближніх ненависть і зло. Тому серед нас повинна панувати любов. Ця чеснота, яка має властивість єднати, має властивість об'єднувати. Любов об'єднує чоловіка і жінку, сім'ю, родину. Любов панує в родині, серед друзів, серед знайомих, серед народів. А ми знаємо, що гріх має властивість роз'єднувати. Гріх має властивість руйнувати людські стосунки. І ми реально це бачимо у своєму повсякденному житті. Але ми покликані творити добро. Бо всі ми створені Богом добрими. І тому покликані насаджувати любов, добро і чинити справи милосердя. Присікати те зло, яке вривається в наше життя, намагається, щоб ми схибили, щоб ми зійшли з того шляху правди, який веде усіх нас до спасіння. Бо ми живемо тут на землі певний проміжок часу. І цей час дається нам для того, щоб ми його використали і успадкували вічне і блаженне життя. Тут на землі кожен із нас обирає ту вічність, в якій буде перебувати.
після розділення душі і тіла. Бо так ми створені, і не залежить від нас, чи ми віримо, чи не віримо, чи ми бажаємо, чи не бажаємо, але приходить та межа, яка носить назву смерті. Вона розділяє тимчасове і вічне. Людина створена душею для вічності, створена безсмертною і тому покликана тут, у тимчасовому житті, примножувати ті духовні скарби, які вона понесе у вічність. Бо більшою мірою, живучи тут у тілі, ми обтяжені земним. Ми дуже рідко здіймаємо наш погляд до неба. Наш погляд більшою мірою прикутий до земного. До того, що ми бачимо перед власними очима, що приносить нам задоволення і комфорт у цьому житті. Але ми не повинні забувати про те, що маємо безсмертну душу. І як тіло, про яке ми дбаємо повсякденно, ми споживаємо скільки разів їжу на день для того, щоб підкріпити свої фізичні сили. Але душа також потребує духовної їжі. І якщо ми забуваємо про це, якщо ми забуваємо про Бога, якщо ми не приділяємо частку власного життя для духовного вдосконалення, то ми стаємо духовно черствими, ми стаємо духовно мертвими. А храм, де ми збираємось, є особливим місцем, де ми почерпаємо цю невидиму божественну благодать, яка укріпляє наші фізичні і духовні сили. І коли ми молимось, коли ми просимо у Бога про допомогу, то відчуваємо у своїй душі цей невидимий дотик благодаті Божої. І кажемо, що нам добре, ми духовно піднесені, і це є найвищим проявом людського щастя. Бо для кожної людини поняття щастя є різним. Але насправжнім щастям є духовне щастя, коли ми живемо разом з Богом і у Бозі. Тому я закликаю усіх нас у цей непростий час випробувань і надалі не забувати про Бога. Адже Господь дбає про нас, дбає повсякденно. І ми настільки багато сподобляємось у своєму житті цих благодіянь від Бога, що ми звикли, що повинно так і бути. Але так повинно бути, коли ми не забуваємо про Бога. Тому нехай Господь допомагає нам і надалі йти шляхом правди. Адже ми живемо з вами у непростий час випробувань. Випробувань цією страшною війною, яка повсякденно забирає найкраще. Забирає цвіт нашої української нації. Зараз ми платимо з вами дуже високу ціну за дар свободи. Але цей дар є Божим даром волі і свободи. І цей дар є безцінним. І на долю нашого покоління випало велике випробування. Зберегти цей дар свободи, примножити, утвердити його і передати наступним поколінням. Зараз триває боротьба. І питання стоїть досить гостро. Чи ми будемо, чи ми не будемо? Бо якщо ми не будемо з вами боротися, нас не буде. Ворог, агресор, намагається нас знищити. Знищити як окремий народ, знищити як окрему націю. І ця війна триває не більше 500 днів. Вона триває не 10 років, вона триває вже декілька століть. Нас намагалися знищити, розчинити, знищити нашу
українську ідентичність, знищити нашу українську мову, знищити нашу культуру і нищили нашу українську церкву. Але ми відновились, ми відродились. Ми відновили декілька десятиліть тому нашу державну незалежність. Відновили і відродили. Адже ми маємо з вами славню давню історію. І незабаром в день пам'яті святорівного апостольного князя Володимира Великого, в день хрещення Руси України, ми будемо святкувати нове свято – День державності. Це дуже важливо, адже ми нагадуємо собі, що ми є спадкоємцями тієї славної давньої історії. Адже згадуючи великого князя Володимира, ми згадуємо апогей розвитку Київської держави. Тобто ми з вами є спадкоємцями такої славної історії, за яку зараз іде боротьба. Адже ця війна має багато складових. Ця війна має багато чинників, і серед них, звичайно, що і релігійний, і духовний, і культурний, і історичний має для них дуже велике значення. Адже без нашої історії вони не зможуть відновити так звану Російську імперію. І протягом цих десятиліть проповідувалась ця пагубна і вбивча ідеологія так званого «руського міра», яку ми поступово з вами викорінюємо. Ми хочемо жити у своєму українському світі. Ми не хочемо жити у так званому «руському мірі». Нам не потрібні інші світи. Ми живемо і будемо жити у своїй українській державі, розбудовуючи свою українську помісну православну церкву. Адже серед апостолів, яких сьогодні ми вшановуємо, є апостол Андрій Первозванний, який проповідував тут, на теренах нашої батьківщини. І він є основоположником нашої Української Православної Церкви. І в день П'ятидесятниці було засвідчено, що всі мови є рівні. І ми маємо право спілкуватись, молитись і служити на своїй зрозумілій українській мові. Хоча ворог це заперечує і говорить про те, що не існує українського народу і, відповідно, не існує української мови. Але ми засвідчили, що ми не зламні. Ми боремось і будемо боротись до кінця, допоки перемога не буде на нашому боці. А ми з вами приречені на перемогу. Бо морально ми вже перемогли. Ворог думав, що здолає нас за декілька днів чи за декілька тижнів. Але цього не відбулося, тому що ми згуртувались, ми об'єднались перед викликом цієї агресії. Ми засвідчили, що будемо стояти до кінця. Будемо боронити нашу Богом дану українську землю. Будемо захищати нашу свободу. Ми очистимо нашу українську землю, ми очистимо останній шматок української землі від чобота окупанта. Це незабаром відбудеться, і ми будемо святкувати нашу велику спільну українську перемогу. Тому нехай Господь надихає нас на подальшу боротьбу. Бо ворог намагається нас морально зламати. І цієї ночі ми відчули також знову цей терор. Але ми не зламні, ми духовно сильні і надалі будемо разом робити все від нас залежне, кожен на своєму місці, для того, щоб наближити нашу спільну перемогу. На нашому боці правда. Ми не прагнемо чужого, ми хочемо бути господарями у своєму домі. Ми очистимо
наш мирний український дім від цього зла, яке у нього увірвалося. Тому будемо і надалі підносити наші молитви до Бога, до Його Пречистої Матері. І сьогодні ми по-особливому підносимо молитви до 12 святих апостолів. Ми молимось за наших воїнів, яких церква називає новітніми героями. Адже від їхнього героїчного подвигу залежить майбутнє нашої української держави і майбутнє нашої української церкви. Ми благословляємо наших українських воїнів, наше українське військо на успішний контрнаступ. Ми молимося, що Господь їх оберігав, надихав, давав їм сили і здоров'я боронити нашу територіальну цілісність, наближаючи нашу спільну перемогу. Тому будемо дякувати Богові за всі його благодіяння, а також і за випробування, які ми з вами проходимо. Ми пройдемо ці випробування достойно, ці випробування зроблять нас ще більш духовно сильними, витривалими у цій боротьбі. Тому нехай буде слава Богові нашому навіки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь.